Часткова мобілізація, оголошена Путіним у вересні 22-го, стала маркером того, як гарант російської конституції ставиться до власного народу. Набір до лав окупантів спричинив хвилю міграції з країни, а сотні жителів Великоскрепной вийшли на антивоєнні мітинги. А щоб таких було якомога менше, і всі, як під копірку, були ладні віддати життя за родину та Путіна, в Москві придумали юн-армію. Це молодіжне движення призвано об'єднати тих, хто любить Росію і готов активно допомагати їй. Машину масового промивання мізків молоді запустили у 2016-му. З легкої руки міністра оборони Шойгу юн-армія шириться країною зі швидкістю віруса. Служить Росії, суждено тебе мені, служить Росії, удивительной стране. Головні завдання – любити Росію та ненавидіти ворога. Поки абстрактного, а далі кого накажуть? Клянусь! Все нове – це добре забути старе. Так Росія і відродила свій Гітлер-Юген. Дитяче військо Путін сконструював за лекалами фашистів. Між цими кадрами 80 років. Але суть одна – змалку дітей вчать воювати та помирати. Нас учать любити і вважати родину. Молоде покоління, яке не знає іншого президента. Всі вони виросли при Путіні з його амбіціями підкорювати та вбивати. Ответ Росії буде незамедлительним. З початком кривавої війни в Україні темпи впливу російської пропаганди на дитячу свідомість просто вражають. І від моря до моря стали русські полки. Щодня в Росії з екранів телевізора лунають тези про неминучу смерть. Большой ти патріот чи ні, перевіряється дуже просто. Ти готов умереть? Одна із цілей для РФ сьогодні – виховати віддане імперії зла суспільство, яке потрібно вже з пелюшок готувати до війни. Но только немножко подрастем и в армию российскую пойдем. Підліткам регулярно влаштовують експрес-курси молодого бійця. На четвертий день зборів ми пройшли на полігон. Нам показували, як розбирається різне оружие. За яскравими картинками, наче з безтурботного дитячого табору ховається жорсткий вишкіл дітей, що вміють мінувати, стріляти з автоматів та їздити на бронемашинах. Тим часом на уроках школярі пишуть на фронт листи. Не знаю, ми за тебе, солдат. Ми всі молимося за тебе і твою победу. А в класах встановлюють іменні парти. Це потрібно для того Путіну, аби після смерті навіть залишатися в головах своїх громадян. Він панічно, вочевидь, боїться того, що його здобутки в лапках, які він зробив на посаді президента, вони будуть забуті. Тому намагається вже навіть тих дітей, які досі не складають для нього жодної загрози для його правління, які не голосують на виборах, які не впливають на думку своїх батьків, аби вони формували певну свідомість, в якій Радянський Союз – це найвеличніший здобуток колись Росії, коли Путін – це найвеличніший лідер, і коли страх, шантаж, залякування, відсутність свободи слова – це найбільші цінності, якими може похвалитися пересічний росіянин. На це у Кремля працює ціла пропагандистська машина, що невтомно промиває мізки росіянам і дорослим, і малим. У нас все сімейно, можна сказати, всі в цьому участвують. Зустрічайте, акція «Правнуки Победи». Всі їхні оці якісь там зерніці, зброя, караули, розповіді про Велику Вітчизняну війну і можемо повторити, воно ж на меті має підготовку кадрів для ведення наступних війн. Тому паралель з Гітлер-Югентом, вона тут дуже така чітка і не треба боятися ці паралелі проводити, оскільки ну, вони є. І якщо хтось досі сумнівається у подібності планів Гітлера та Путіна, просто порівняйте пісні від так званої патріотичної молоді Росії та молодіжного крила нацистів. Дійсуй, Путін, русський президент, і задміть героїв і малєв. Форверц, форверц, шметан ді елен фанфарен, форверц, форверц, югент кен кайне гефарен.
Навесні 45-го, коли радянські війська вже були у Берліні, Адольф Гітлер кинув 14-річних підлітків з Гітлер-Югенду під танки. 20 квітня диктатор востаннє залишив свій бункер, щоб нагородити молодих бійців. Можливо, фюрер хотів підбадьорити цих дітей, а можливо, перед смертю ще раз побачити в очах юних солдатів те, чого вже не бачив серед свого оточення – відчуття відданості. За 20 років Путін виростив своє покоління відданих, чи для нього ці діти – всього лише ресурс. Тарина Вакарєва, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».